Так, сьогодні у нас розборка, чистка принтера Custom VKP80. Починаємо. Якщо у нас часто жує папір, можливо бути загрязнений ось цей датчик. Спробую ближче показати. Датчик. Його гарно чистимо. Деколи тут буває захисне скло. Якщо воно дуже зацарапане, тоді його просто знімаємо і залишаємо без скла. Також чистимо гарно всі наступні датчики. Можна спиртиком. Звертаємо увагу, деколи буває тріснута ця платформа. Може бути тріснуте ось тут. Якщо це тріснуте, знімаємо, клеїмо або замінюємо, якщо є, на нову. Цей датчик можна витягнути, розкрутивши. Все. Теоретично тут більше ми нічого не зробимо. Накручуємо. Далі. Це датчик почистили. Якщо є скло, то чистимо його тільки витягуючи звідси. Якщо скла нема, можна прям так протерти. Дивимось, тут також спиртом оце все протирається, щоб тут було чистенько. Обов'язково перевірити, чи нема залишків паперу обрізаного в цих місцях. Якщо є, треба їх звідти усунути. Далі. Часто буває, що тріскає оцей шарик. Ця шестерня. Щоб замінити цю шестерню, нам потрібно витягнути мотор. Мотор. Розкручуємо задню стінку. Відізнати всі контакти, щоб витягнути плату, аж після цього ми зможемо витягнути сам мотор. Контакти можемо сміло витягувати, запам'ятовувати нічого не потрібно, тому що попутати їх неможливо, вони всі різних розмірів.
сплачуємо плату на двох саморізах. Плату витягуємо на себе. Хтось нам приклеїв дріт до плати. Би бути приклеєно. Хтось гарячим пістолетом все залив дуже щільно. Оце треба попробувати віддерти. Є. Так. Плату витягнули. Просто її продути або щіточкою теж не грає ролі. Конденсатори цілі. Більше тут ми нічого зремонтувати не зможемо. Відправляємо в сторону. Так, щоб дістати мотор. Відкручуємо три болта. Принтер бажано розбирати не зразу весь, а по частинах, щоб потім не плутатись по мірі поломок. Знімаємо з шестерами гумку. Ось ми витягнули мотор. Так, бачимо там залишки паперу. Все витрушуємо. Ось виглядає наш мотор. Знімаємо цей пластик простий, захисний. Далі. Захисна шпилька. І знімаємо. Далі. Просто під ось це шестерня. Буває часто тріска, її потрібно замінити. Замінили шестерню, збираємо назад. Так, пилечку. Це ми в кінці, пластик в кінці поставимо. Так, бачимо, що тут є. Ребро, стінка, з цього кута нема, тому що тут ремінь йде, тому диркою ставимо до гори в сторону. Ось так. Ну, буде ось так. Видно так, тому що ремінь буде під оцим кутом іти. Так і стане. Насадили ремінь. І
Попадаємо на свої місця. Застава. Так. Прикрутили, ремінь поставили, заглушку пластикову поставили. Ставимо назад плату. Плата є. Дві такі защолки. Їх потрібно, щоб буде видно, поставити на свої пази. Беремо акуратно і запихаємо. Все. Ставили в свої пази. І тут прикручуємо назад на два. Так. На два болтика. Тут плата прикручується на два болтика, а тут вона сідає на два готових штирка. Посадили. Ставимо контакти назад. Стрижку можна закривати. Основні поломки. Заміна шестерні тріски дуже часто буває. І коли жує папір, чистка датчиків. Якщо є захисне скло зацарапане, його знімаємо, викидаємо. Тріснутий язичок, якщо тріснутий, клеїмо його. Все гарно, чистим спиртом. Те, що ми можемо зробити в офісі. Якщо вже йдуть проблеми з ножиками чи з замінами термоголови, у нас їх, на жаль, нема, тому ми відправляємо . Розберемо верхню частину, відкручуємо два саморізи, я їх вже відкрутив, щоб зняти верхню кришечку. Кришку подаємо трошки вперед і підважуємо.
Так. Щоб замінити ножик, ми просто знімаємо дві кліпси з цієї сторони, дві кліпси з цієї сторони, і все. Ножик випихається вниз, ставиться другий, ножик замінений. Щоб замінити термоголову, давайте в принципі. Сам ножик. Цей кабельок, він ось тут від'єднюється, коли ми розбирали, все просто земля. Так, до ножика ми добралися. Термоголову. Щоб замінити термоголову, нам її потрібно звідси витягнути. Так, щоб зняти термоголову, нам потрібно відкрутити. Розглажу. Два болтика. Ось тут і ось тут. І все. Термоголову витягуємо на себе, міняємо на нову і так само закручуємо назад. Так, голову прикрутили. Ставимо на кліпси. Ножик ставимо на кліпси. Є. Щоб замінити ножик, зняти, знімаємо кліпси з двох сторін, кабельок
От, від'єднання отут, як я показував раніше. Щоб замінити голову термо, відкручуємо два саморізи. І з цієї сторони також два саморізи. Нічого складного, все просто. Все. Ось що по принтеру ВКП-80. Запам'ятали. Розбирати повністю не потрібно. Основна чистка – це датчики. Ось ця вся частина спиртом протерла. Розбираємо тільки, коли потрібно щось ремонтувати. Якщо не друкує термоголова або полосками вдрукує, міняємо термоголову. Якщо не ріже папір, міняємо ножик. Якщо не тяне папір, міняємо шестерню. Якщо жує часто, протираємо датчики. Якщо вже не допомагає, їх також міняємо. Також, якщо ви закриваєте кришку і вона буває не бере папір, буває, що ось цей язичок не дожимається площадкою. Якщо він не дожимається, папір брати не буде. Можна на нього зверху капнути капелькою гарячим пластиком. Якщо це в полі, можна просто підставити кусок паперу, саме краще капнути капелькою гарячим пластиком і дивитись, коли ви закриваєте, щоб кнопка була дожата до кінця, інакше не буде брати папір. Це такий нюанс, про який забувати не потрібно. Все, нюансів більше нема. На цьому все. Дякую.